Дорогі Христі, брати і сестри, дорогі діти, усі, хто з нами сьогодні єднається у цій спільній молитві з різних куточків світу завдяки живому телебаченню. Неділя, яку ми сьогодні переживаємо, називається в церковному календарі «Неділею всіх святих». Це дуже особливий день і особливе свято. Тому що сьогодні ми з вами згадуємо пам'ять, згадуємо усіх святих, яких ми не знайдемо в церковному календарі, їхньої окремої дати чи окремого дня. Це ті, які є святими перед престолом Всевишнього, які прожили своє життя і старалися здобувати святість в буднях. Інколи навіть не знаючи, що вони є святими. Тому що усі святі, які стали святими, ніколи не думали, що вони є святі. А навпаки, вважали себе часто великими грішниками, переживали різні життєві кризи, їм було важко молитися, вони не до кінця знали і розуміли Божу волю, вони помилялися, були звичайними людьми, як і ми з вами, але були побожними. Старалися на усі обставини життя дивитися очима віруючих людей, навіть на власні невдачі. Навіть на ті моменти, які, можливо, є важко зрозуміти, прийняти. І ми тоді кажемо, хай діється Божа воля. Подібно і вони, святі люди, вони завжди покладали своє життя на Божу волю і все своє життя, як і ми з вами, годилися із Божою волею. Вони є звичайними людьми, але для нас вони є прикладом для наслідування. Дуже часто ми з вами десь згадуємо навіть своїх родин, своїх батьків, дідусів, бабусів, друзів, знайомих. Кажемо, та людина справді була святою людиною. На неї всі дивилися, з неї брали приклад. Коли вона померла, за нею сумували і часто згадують по сьогоднішній день. Хтось навіть каже, я так молюся, тому що мене так навчила моя мама чи тато, дідусь, бабуся. І вони для нас є святими. Тому-то цей день сьогоднішній, всіх святих, це є день їхній. Усіх тих, кого ми знаємо і не знаємо, кого церква об'єднує в церковному календарі, як ті, які стали незнаними, але святими для кожного з нас. І знаєте, це святі, які часто є з наших вулиць, наших під'їздів, будинків, з нашого життя, реального життя, наші сучасники. Ті люди, яких ми знали, це не є хтось такий з попередніх століть, хто для нас, можливо, і трішки далеким, тому що між нами і ними десь розділяють роки, століття. Але це люди, які жили серед нас. І їхні добрі вчинки, їхній приклад зігріває нас своєю добротою і любов'ю. Я пригадую собі, що будучи військовим капеланом у Національній академії сухопутніх військ у Львові, одного пізнього вечора, довго працюючи в офісі, я почув, що хтось ходить по церкві. У нас на території академії є храм Святого Михаїла. Це є храм, який ніколи не закривається. Він знаходиться в практично так, що не обов'язково його закривати на ніч. Він завжди є відкритий. І я зайшов до храму, в храмі було темно, дивлюся, біля іконостасу ходить один курсант першого курсу. Я до нього підійшов і кажу, добрий вечір, привіт. Я кажу, що ти тут робиш? А він до мене каже, я курсант першого курсу з Луганської області. Я прийшов знайомитися з Господом Богом. І знаєте, мені було дуже цікаво почути таку фразу просту, на перший погляд. Людина прийшла знайомитися з Господом Богом. І він, звичайно, це робив дуже просто. Він просто йшов і дивився в ікони іконостасу. Ісуса Христа, Матері Божої. Я кажу, а ти коли-небудь ходив до церкви? Він каже, ні, ніколи. Це перший раз я прийшов до храму. І я вирішив, знаючи, що храм не закривається, я вирішив прийти сам до нього, коли нікого немає, каже, тому що мені
самому легше було зробити цей перший крок до Божого храму. Звичайно, він не знав жодної молитви. Виріс в сім'ї такі, які виріс, знаєте, батьки ділилися з ним тим, чим могли, але радянське минуле залишило свої знаки в багатьох сім'ях українців. Тому він з церквою не був знаний, він не знав Бога. І цей курсант, знаєте, першого курсу каже, я би хотів вивчити молитву, щоб молитися. Ну, звичайно, молитва «Отче наш» це була найкраща. Коли хтось починає вчитись молитись, то добре вивчити молитву «Отче наш». Я йому тоді дав текст молитви «Отче наш». І що мені було цікаво спостерігати за тим курсантом першого курсу, який кожного року зростав у навчанні, але також зростав в своєму духовному житті. Тому що він почав приходити на літургію кожної неділі, коли ми маємо службу Божу в 9 ранку. Більше того, він був командиром свого відділення, і він завжди кожної неділі на листочку, який подавав прохання на літургію, писав імена всіх своїх курсантів свого зводу. І він це робив 4 роки кожної неділі. Навіть тоді, коли він не мав змоги прийти на службу Божу, він все одно писав цей листочок і через когось передавав. Так що ми вже всі священники, капелани академії, ми вже вивчили на пам'ять цей список імен усіх хлопців. Він в кінці ще писав там за 132-го наземна артилерія групи, НА група. І ми дуже, навіть інколи, коли б не помічали десь цього намірення з іменами курсантів і номером групи, ми думаємо, певно, сьогодні Євген до церкви не проходив або не мав змоги. Але він завжди молився, будучи командиром, за своїх друзів, своїх товаришів по навчанні. Я знаю, що після того, коли він закінчив академію, він став офіцером, і найважчий момент в його житті був той, що він не встиг до своєї мами приїхати попрощатися перед смертю. Вона хворіла на рак, і він запізнився на 2 години. Це було найскладніше в його житті, він часто про це згадував. Він пішов перший раз до сповіді, він пішов до святого причастя, старався інших курсантів, які деколи були далекі від церкви і не молилися, він старався бути для них прикладом. Окрім того, що він був командир і старався все виконувати, всі нормативи, але вони бачили, що їхній командир знаходить час в неділю також піти до церкви на службу Божу. І це був дуже такий будуючий момент для інших. І я знаю зі слів вже його друзів по службі, що в Луганському аеропорту, коли потрібно було прикривати цілу групу військовослужбовців, Євген вирішив залишитися там і прикривати. Там він і загинув, давши можливість іншим відступити. Це було ще в часи боротьби за Луганський аеропорт. І знаєте, я завжди, коли думаю собі про святих, теперішніх, сучасних, мені завжди перед очима постає Євген. Так само, як і багато інших воїнів, яких ми сьогодні знаємо, і людей з наших родин. Тому що святі люди, вони є дуже прості. Але в той же час вони по-простому підходять до Бога. Вони, якщо не знають щось, вони запитаються в Бога. Вони моляться за інших. І я думаю, що Євген, який молився завжди за своїх друзів по службі, він однозначно молиться за них і за всіх також у вічності. Так само, як наші рідні близькі, наші батьки, дідусі, бабусі, усі ті, хто нам колись в житті казали, я за тебе молюся, я пам'ятаю про тебе в молитві, я знаю, як тобі важко, як тобі непросто, як ти часто стоїш перед різними викликами життя. І навіть якщо їх сьогодні немає серед нас живими, вони продовжують молитися за нас у вічності. Тому це свято всіх святих, це свято, коли ми згадуємо тих, які за нас моляться. Навіть тоді, коли, можливо, ми з вами не маємо часу на молитву. Оправдано не маємо часу на молитву. Навіть тоді, коли, можливо, ми десь відступаємо, чи, можливо, ми з вами оступаємось в житті, робимо певні помилки, не знаємо, як далі діяти, як поступати. Є хтось у нашому житті, хто за нас постійно молиться,
у вічності. І сьогодні, знаєте, не раз, коли чуєш від багатьох різних людей, нещодавно, тиждень тому назад, я, перебуваючи з візитом в Іспанії, відвідуючи наші спільноти, мав прес-конференцію, і журналісти, які зібралися з цілого там околиці Іспанії, задавали питання, кажуть: ви так багато молитесь, ви чекаєте на чудо, але Бог не робить чудо в вашому житті, виглядає так, що війна продовжується. Я кажу: ви глибоко помиляєтесь. Я кажу: чудо стається в житті українців кожного разу, коли наші військові збивають ракети, дрони, коли щось не досягає своєї цілі, тому що за нас багато моляться. І навіть в тих маленьких моментах, епізодах нашого з вами воєнного життя, коли ми з вами переживаємо непрості часи, все ж таки ми з вами відчуваємо те, що хтось за нас молиться. Хтось в невидимий спосіб тримає над нами небо. Хтось за нас переживає. Хтось нас веде правильними стежками в житті. І хтось навіть нас зупиняє перед певними небезпеками, дає певні знаки у нашому житті для того, щоб ми з вами відчували, що ми не є одинокими і самотніми. Тому молімося сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, за те, щоб наші святі молились у вічності за нас, заступали за нами перед Господом Богом, щоб ми з вами відчували те, що ми не є одинокими. З іншої сторони, стараємося самі бути тими, хто практикує Євангеліє у власному житті. Господь нам сьогодні пригадує, що той, хто залишає на певний час певні життєві клопоти, труднощі і присвячує час для нього, той ніколи не залишиться без його уваги. І навіть сьогодні, якщо хтось собі задає питання, для чого ходити до церкви, для чого молитися, для чого бути тут, в святому місці, Бог нам дає відповідь у Євангелії, що той, хто щось покинув, когось покинув задля нього, хто взяв свій хрест і пішов за ним, хто не пожалів години, дві, три для того, щоб помолитися в неділю в службу Божу, ніколи не залишиться без Божої уваги. Бог завжди у свій спосіб і вчасно нам віддячить. Навіть тоді, коли, можливо, ми на це не очікували. І стараємось бути святими. Бо бути святими – це означає бути, перш за все, самим собою. Бути побожним. І старатись дивитись на світ, обставини життя очима віруючої людини. Людина, яка не лише дивиться, але яка то, що дивиться, переплітає з молитвою і переживає у своєму серці. Нехай Господь усіх нас береже, і нехай кожен з нас у власних немочах, гріхах, недосконалостях, у буднях здобуває власну святість. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.